європейських, які шикарно живуть і все, і все. Вони віддали би великі гроші, щоб мати. Але вони не мають. І ніколи мати не будуть. А ми маємо. Може, через то наш так і Бог карає, що він щось нам дає, а щось забирає. Бо то би не пасувало, якби все нам дало. Через те, я звертаюся зараз до тої молоді, яка сидить. Любіть українську музику, і скільки вам дано сил, служіть їй. Грайте, пишіть про неї, вивчайте, слухайте, принаймні слухайте її. І ви собі заробите на кусочок хліба і кусочок масла до того хліба. Не пропадете. Хто їздив по Заходу, знає, як тепло сприймають українську музику на Заході. Чи це в хорі, чи це на бандурі, чи це у співі, чи в інструментальному виконанні. Ну і я закінчу свій виступ як піаніст першим твором Бориса Лятошинського, а взагалі я думаю, що все це ми закінчимо також музикою, бо пасує. І я заграю вам одну з перших своїх фортепіанних мініатюр, написану на основі латкання весільного села Мишин біля Коломийська. Thank you.